Вітаю вас, дорогенькі. В Євангелії від Івана, першому розділі, 18 вірш, написані такі слова. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний син, який у лоні Отця, він явив Бога. Я хочу сьогодні заспівати пісню подяки Ісусу Христу, який нам насправді своїми справами, своїми ділами, своєю жертвою, своєю любов'ю явив нам Отця нашого Небесного. І хочу прославити Його сьогодні. Слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі. Господь Ісусе, слава тобі. Слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі. Господь Ісусе, слава тобі. Єдинородний син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Єдинородний син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, бо кохаю я, Ісусе, тебе. Відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, бо кохаю я, Ісусе, тебе. Єдинородний син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Єдинородний син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Ти наш Спас, ти наш Спас,
Ти наш спас, ти наш спас, ти наш спас, Ісус, ти наш спас, ти наш спас, ти наш спас, ти наш спас.